Соледар – місто, що пахне білим золотом та беззаперечно є однією із візитівок нашої країни. Через вторгнення рашистів життя мешканців міста зупинилося, а промисловий гігант Артем Сіль припинив роботу. Виставку присвяту місту, людям та солі відкрили у галереї протестного мистецтва. Експозицію бачили і наші журналісти. Це Тетяна Кваша показує будинок своєї бабусі та дідуся у Соледарі Донецької області. У цій п'ятиповерхівці пройшло її дитинство. Нині ця будівля зруйнована російськими військами. Ми знімали будинок, є мостовничка, це Дніпропетровська область, але, звісно, вони чекають і хочуть повернутися до себе додому. Це дуже болісно бачити, тому що, ну, по-перше, це твоє дитинство, по-друге, це будинок твоїх рідних людей. Історію у світлинах зафіксувала пресофіцерка 93-ї механізованої бригади «Холодний Яр» Ірина Рибакова. Десятки фотографій Ірини, що представлені на виставці «Соледар. Сіль. Війна», показують наслідки руського міра в одному з міст України. Крім того, виставка – можливість помандрувати в часі та побачити, яким було місто ще на початку 90-х. Тоді візитівкою «Соледару» було підприємство «Артем Сіль», що припинило свою роботу через вторгнення Росії. Життя промислового гіганта та його працівників відбилось на світлинах Олександра Пархоменка. На світлинах ви бачите і співробітників Артем Солі, і величезні такі технічні машини, якими видобувалося біле золото. Таким Соледар був у 90-х роках 20-го століття. Вперше ці роботи Олександр Пархоменко презентував цьогоріч у Франції. Тепер вони експонуються у галереї протестного мистецтва. І, зокрема, цей проєкт був запропонований Донецьким обласним краєзнавчим музеєм. Це один з перших музеїв, який було пошкоджено внаслідок російської агресії. Було знищено майже всі галереї виставкові і знищено колекцію цього музею. Тому музей переселився в Краматорськ, а потім вже й далі. І тому це, з одного боку, вияв нашої солідарності музейної. З іншого боку, Соледар – це дуже важливе місце в військовій історії, тобто в історії цієї війни, бо воно знаходиться в Бахмутському районі. За нього бої точилися і з серпня по січень, і з серпня 22 по січень цього року. Окрім історичної ретроспективи, виставка має і мистецький вимір. Для Олександра Пархоменка Сіль – це не тільки промисловий продукт, це мистецький об'єкт, у якому він бачить красу. За допомогою макрозйомки у різноманітній кольористиці митець зафіксував монокристали української солі. Це унікальна шахта, яка утворилася на місці колишнього моря 300 мільйонів років тому. І оця сіль, яку ми споживаємо щодня, ми навіть не думаємо, що це все творилося, це так само, як історія України. Тобто творилося крок за кроком, мільйонами років. І це все знищено на сьогодні рашистами. І цікаві паралелі, що під час Другої світової війни Соледар також, в шахти Соледара, унікальні, які забезпечують понад 90% споживання солі в Україні, шахти, які найбільші в Європі, в Східній і в Центральній, вони були знищені під час Другої світової війни нацистами. Окрім світлин, на виставці можна побачити унікальний монокристал соледарської солі. Тривимірна виставка «Соледар. Сіль. Війна» експонуватиметься до 11 червня в галереї протестного мистецтва. Ірина Прокопишин, Артур Захарченко. Новини «Правда тут».